Esu divizijos generolas Stasio Raštikio Lietuvos kariuomenės mokyklos, puskarininkių mokyklos vyresnysis instruktorius, štabo seržantas Kastytis Apežinskas. Šiuo metu mokykloje vyksta tarptautinis instruktoriaus kursas, sutrumpintai vadinamas TIK. Vyksta jisai nuo vasario mėnesio, baigsis kovo mėnesį. Šiuo metu turime atvykusius karius iš Ukrainos, iš įvairių mokymo centrų. Ir jie mokinasi пускаринкій мокіклої інструкторів курсі. Мене звати Анатолій, я з України, я сам головний сержант Центру підготовки підрозділів, який займається підготовкою військовослужбовців для подальшого залучення до виконання завдань за призначенням в теперішній російсько-українській війні. Для нас нові навики – це інструкторські навики. До цього ми всі представники, всі наші з України, це представники військовослужбовці, які пройшли бойові дії, але не були інструкторами. Сподобалось дуже рівень підготовки, в першу чергу, ваших сержантів. Рівень підготовки, який є для нас, скажімо так, новим, і який дає нам можливість відійти від підготовки радянських часів і перейти в більш нову підготовку. І ми стараємося по максимуму брати навики у ваших інструкторів, щоб в подальшому це запроваджувати в наших центрах підготовки. Ми всі дуже вам дякуємо за підтримку литовській стороні, тому що нам самим би дуже тяжко було, а з вашою допомогою ми прийдемо до перемоги. Дякую вам. Kurso tikslas išmokyti karius rengti ir vesti užsiėmimus, tiek teorinius, tiek praktinius, laikantis nustatytų NATO standartų. Tai kursą galima suskirstyti į dvi dalis. Tai viena iš dalių būtų teorinė. Kariai gauna teoriniuose užsiėmimuose žinias, kurias turi turėti instruktorius ir jas naudoti. Antra dalis yra praktinė dalis, kur kariai veda numatytus užsiėmimus ir įgauna tam tikrus praktinius įgūdžius. Tai paminėčiau iš užsiėmimų, kad veda šaudybos ir ginklų užsiėmimus, vėliau teorinius užsiėmimus klasėje ir po viso to vyksta į poligoną, veda parengiamasias mūšio pratybas ir mūšio pratybos, kurių metu įgauna praktinius įgūdžius ir veda užsiėmimus pagal numatytus standartus. Kariai po kurso įgyja instruktoriaus kvalifikaciją. Kurso metu yra atvykęs instruktorius paskirtas iš Ukrainos pusės, kuris yra prisijungęs ir be galo nuostabiai įsiliejęs į Lietuvos instruktorių grupę. Ir jo funkcijos yra būti vyresnioji grupės, tai yra padėti Ukrainos kariams suprasti, kas yra dėstoma, tiek kalbos atžvilgių, tiek visais kitais aspektais. Ir Ukrainos instruktorius prisijungia taip pat prie Lietuvos instruktorių ir praveda kai kurios užsiėmimus arba padeda juos вести. Лаба Дена. Я буду говорить языком оккупанта. Я инструктор из Украины, меня зовут Ярослав. Моя цель здесь – помочь литовским инструкторам проводить этот курс инструктора. В Украине я также провожу этот курс инструктора. Ровно год назад я прошел этот курс, получил хороший опыт в проведении занятий. Я приехал в Украину, делился этим опытом, улучшал этот курс, получал от курсантов, которые приходили с войны, делились также опытом. Я совмещал это все знания и опыт. Сейчас я приехал сюда, также делюсь этим опытом, который я получил в Украине. Сейчас с литовскими инструкторами мы проводим курс здесь с нашими украинскими воинами. Помогаю им, улучшаем этот курс, проводим занятия. Сейчас наши инструктора проводят занятия. Мы в конце даем им рекомендации, как это улучшить, как улучшить занятия. И те инструктора, которые проходят здесь курс, они также будут делиться опытом с инструкторами в проведении занятий для солдат, для сержантов и для всех військовослужбовцев Украины. И это путь к нашему успеху и победе.